А де ж стартувала? Мама, так. Я ж не видел, що... Давай. 17-річний Назар приїхав до Запоріжжя з Тернопільської області. В обласних змаганнях хлопець неодноразово займав перші місця, а от у чемпіонаті України бере участь вперше. Він демонструє нам свою модель-копію рибальського судна. Цю модель я будував 1.5 роки. Будувалася вона досить складно, тому що тут є різні маленькі деталі, які досить важко виготовити. Але з часом все мені вдалося. І ось зараз перед вами така модель. У нас менше досвіду, ніж наших, так сказати, конкурентів, але ми приїхали, будемо боротися до кінця. Хлопець каже, кожну деталь цієї моделі робив власноруч. Вона зроблена спочатку з скловолокна, з буксетної смоли. Ми виготовляли форму, потім ми її шпакльовкою затирали, потім фарбували також тут надбудова, ось вже зверху йде, з самого дерева йдуть такі палички. А це Іван. Хлопець займається в Запорізькому центрі науково-технічної творчості «Грані». Минулому році хлопець брав участь у міжнародних змаганнях, де виконав норматив кандидата в майстри спорту. Цей чемпіонат України для нього третій. На конструювання своєї моделі судна він витратив небагато часу. Ушло приблизно 3 місяці на покраску, зборку, щоб поставити рулі, винти, все це акумулятори. Судді змагань зазначають, окрім якості виконання моделі та її відповідності оригіналу, оцінюють і знання спортсменів. При этом надо, в общем-то, спортсмену, моделисту освоить очень много знаний, технологій. Это и знання історії, это робота з архівними матеріалами, это робота з технічними матеріалами. Тобто моделіст, він матеріаловед, технолог, станочник, тому що дуже багато станочної роботи на моделях. Загалом у чемпіонаті бере участь більше 40 дітей з 10 різних областей України. Секція НС підрозуміває старти моделі прямоходів, направленість попадання в ворота і моделей радіоуправляємих, моделей копій. Якщо це радіоуправляєма модель, це фігурний курс, це задній ход, це доковка в докі, швартовка. Если это прямоход, то прямоход подразумевает прямолинейное прохождение дистанции, попадание в центральные ворота. Одночасно з дитячими змаганнями пройде чемпіонат України судномоделювання серед дорослих. Офіційне закриття змагань та нагородження призерів відбудеться вже у неділю. Анастасія Остапенко, Ігор Бахіркін, ТВ5.